jeszcze zaproszenie. Jesteśmy tutaj po to, żeby trochę podsumować ten rok, ale bardziej zaplanować, co możemy zrobić na przyszłość. І щоб вам відповісти, що можете зробити на майбутнє. Ми відкрили для них, по суті, виробництво вина як таке, що воно в Україні існує, що воно на високому рівні, що там можна знайти дуже цікаві речі. З таким вином не просто не соромно, а таке вино з гордістю можна представити в будь-якому ресторані, топовому ресторані Лондону, Парижу чи будь-якої іншої країни, і воно може бути цікавинкою, і воно може сподобатись людям і навіть може їх захопити. Тому що ми вибрали найкращі, насправді, представники найкращих українських виноробень, і серед їхнього асортименту ми також вибрали найуспішніші вина, найуспішніші, найсмачніші позиції, які точно сподобаються абсолютно більшості. Якщо людина любить вино і трошки в ньому розуміється, то вона точно зрозуміє, що це хороший взірець. Ми представили станом на сьогодні найбільш яскравіших представників виноробства України. Це виноробню Колоніс, виноробню Шабо, виноробню князя Трубецького, виноробню Чизаль, а також Байкуш Вайнері, а також виноробню Стаховського, Сергія Стаховського. Я впевнений в тому, що сомельє і ресторани, які відкриті до експериментів, які шукають щось нового, бо часто навіть вся Італія, Франція, як сьогодні на зустрічі сказав один з присутніх, трішки надоїла, то ось вона, Україна, цікава, яскрава, нетипова, можливо, але достойна і прекрасна. Власне, це такий захід, який дозволяє нам пробувати те, що Україна має найкраще, і насправді є чим пишатися і є що промувати в світ. Сподіваюся, що крок за кроком наші вина і наші продукти, і наші шеф-поварі займуть достойне місце на гастрономічній карті Європи і світу.